Якщо ви дивитеся це відео, то вам цікаво дізнатися різницю між Cybex Melio та Cybex Koya. Cybex Koya має трішки більшу вагу, проте вона набагато компактніша у складеному вигляді, а також має спеціальну ручку-переноску, щоб транспортувати візок як сумку на плече. Від народження до 15-20 кг, від народження до 22 кг. Cybex Melio має реверсивне сидіння. Melio має довше спальне місце, аніж Koya. Спинка у Melio регулюється кнопкою та має три положення. Спинка у Koya регулюється з допомогою стрічки та кнопки. Капюшон XXL з двома віконечками огляду. Капюшон розміру XL з одним віконечком огляду. На спинці Koya має додаткову кишеньку для дрібниць. В обидвох моделях присутні літні січасті спинки, щоб вашому малюку було суперкомфортно в таку спеку, як зараз. Проте Melio має в комплекті два види матрасиків від народження до 6 місяців та від 6 місяців до 4 років. Як бачите, у Melio просторіший кошик. Melio може використовуватися в комплекті 2 в одному з люлькою або 3 в одному з автокріслом. Ширина колісної бази Koya – 44 см. Ширина колісної бази Melio – 49 см. Їм просто. Це Африка. Дуже, боже. Повітря. Його немає. Його не існує. Воно згоріло. Cybex Melio підходить для тих, хто шукає легший та компактніший візок з реверсивним блоком для дітей вагою до 15-20 кг та вкладишем для новонароджених. Натомість Cybex Koya має трішки більшу вагу, проте вона набагато компактніша у складеному вигляді, щоб транспортувати візок як сумку на плече.